Відстань з Полонського кар'єру дорогою територіального значення Новоград-Волинський – Старокостянтинів до автошляху національного значення Житомир-Чернівці, про який у соціальній мережі Facebook писав екс-директор обласного департаменту освіти Олег Фасоля, становить 67 кілометрів. І те повідомлення служби доріг, яке було написано, що ця дорога запланована в ремонті, ну по ній їхати зараз потрібно, ну це не означає, що її треба добити. У мене таке враження, що свідомо добивається дороги, щоб її включати в майбутньому будівництво, ну це, знаєте, замкнений круг. Це поворот до Полонського гірничо-будівного комбінату, який згадав у своєму дописі Олег Фасоля. Стосовно контролю вантажу, ми намагаємось поспілкуватись із адміністрацією підприємства. На час зйомки директор Полонського гірничо-будівного комбінату коментувати ситуацію відмовився, оскільки в цей день на підприємстві проводилась перевірка. Працівник комбінату, який не захотів називатись, не на камеру запевнив, завантаження автомобілів будівельними матеріалами суворо контролюється. Водій вантажівки, яка приїхала за Щебенем Ярослав, каже, максимальна вантажопідйомність його транспорту – 40 тонн. Так, на веса заїжджаєте. І більше, ніж 40 тонн не випускають. Їдете, відгружаєтесь, якщо більше. Без перегрузу легше їздити, нам наоборот краще. Водій говорить, за перевантаження транспорту може чекати штраф. Сума залежить від перевищеної маси вантажу. На шляху від Полонного до Старокостянтинова вагового контролю ми не виявили. Фахівець із зв'язків з громадськістю служби автомобільних доріг області Юлія Мандзяк говорить, тут його поки не встановлюють, бо дорога не відремонтована. За її словами, вибоїни на дорозі утворюються у зв'язку з погодними умовами. Це нормально, оскільки ямковий ремонт зимою – це тимчасовий захід для забезпечення проїзного стану доріг, такі роботи цілком допускаються. Однак варто зауважити, що гарантійний термін на виконання роботи становить не більше одного місяця. Юлія Мандзяк каже, дорогу Новоград-Волинський – Старокостянтинів у 2021 році планували включити до великого будівництва. Та саме щодо контролю за великоваговим транспортом на дорогах радить звернутися до обласного управління Укртрансбезпеки. Там нам в коментарі відмовляють, посилаючись на те, що в структурі зараз проходить реорганізація. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.